Точно. Підходьте, будь ласка, дітки збирають гроші на ЗСУ, самі готували печиво, кекси, галяретки, всі кошти переведуть на потреби нашої армії. На їхньому столі лимонад, желейний десерт, печиво та кекси. Усе це діти разом з батьками готували самостійно. Домашні солодощі вирішили продавати перехожим, а отримані від продажу гроші віддати на потреби армії. Ідею подала 11-річна тернополянка Христина Венгринович. Я багато в інтернеті подивилась такої інформації, що багато дітей продають напої, іграшки свої і допомагають так ЗСУ. Я так вирішила, що хочу так само зробити і ось сьогодні ми тут. Дівчина каже, організувати ярмарок їй допомогла мама Любов Венгринович. Жінка розповідає, їхні родичі теж зараз захищають Україну. Я підтримую це і завжди буду рада допомогти, тому що знаю, зараз нелегкий час, гинуть люди, гинуть батьки, сини, і ще невідомо, чим все закінчиться. Хотілося б якоюсь маленькою частиною допомогти і підтримати тим, хто зараз дійсно в нелегких таких боях. Я сама дійсно пекла печиво. Я її навчила, вона в мене кулінарка з дитинства. Ось вона завжди любить допомагати мені. Я хотіла, щоб це було, власне, руками її. Шестирічний Марко Лещишин мешкає у тому ж будинку, що й Христина. Разом з мамою він теж долучився до ярмарку. Щоб допомагати нашій армії. За годину діти продали півсотні кексів і коробку печива. Ціна була довільною. Також люди купували лимонад і желе. Вони допомагають ЗСУ, це дуже надихає. І хочеться допомогти також їм і нашим Збройним силам, щоб скоріше перемога була. За два дні діти зібрали майже 6 тисяч гривень. Кажуть, ярмаркуватимуть на потреби армії ще. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.